Близько третьої години на вулиці Олексія Солом'яного, що у Тернівському районі, сталася подвійна ДТП. Перша за участю автомобіля марки «Опель». Зі слів водія авто, він їхав зі сторони 17-го кварталу у бік Тернів, коли чорний джип на великій швидкості вискочив йому на зустрічну смугу. Чоловік намагався уникнути зіткнення. З'їхав на узбіччя, але машину почало носити і та перевернулася. В салоні авто знаходились водій та його дружина. Марія – керманичка «Фольксвагену». Каже, їхала повз, побачила аварію і зупинилася допомогти. Перша аварія спричинила другу. Їхала мимо, побачила, лежить машина, не було ще ні поліції, ні скорої. Остановилась просто допомогти, тому що два чоловіка вже стояли возле машини, вони вилізли з машини, були оба в крові, мужчина і жінка, і я просто остановилась їм допомогти. Предварительно припаркував свою машину к обочине, поставив на аварійку, я вийшла і визивала скору і поліцію, допомагала потерпівшим. Оперативно приїхали на місце подвійної аварії поліція та медики. Ми приїхали, там дійсно було перевернуте авто, і була одна постраждала людина, жінка, яка госпіталізована в 16-ту лікарню в стані середнього ступеню важкості. Паралельно о 14:24 надійшов виклик про інше ДТП по цій же адресі. Там, що сталося, мопед врізався в машину, яка стояла. Не їхала. Мабуть, водій відволікся на це ДТП попереднє. Ну, теж він постраждав. Він теж госпіталізований в 16-ту лікарню у стані середнього ступеню важкості. Наразі деталі справи з'ясовують правоохоронці. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.